наших підприємств. Тому я вас всіх вітаю, пропоную розпочати. І я хочу сказати, що сьогодні на нашій зустрічі є вітальне слово. Хочу надати вітальне слово міністру економіки, сільського господарства та інвестицій Ігорю Петрашка. І хочу надати йому слово для привітання. Дякую. Дискусії щодо того продуктів, які пропонує банк, щодо клієнтської бази, щодо тих речей, які є запит від українських підприємств по фінансуванню і по кращому доступу до різних торгівельних інструментів, які пропонує банк. Сподіваюся також, що з завершенням пандемії у нас буде можливість і зустріч провести дискусію онлайн в більш живому форматі. Зрозуміло, що українська економіка потребує фінансування в серйозних великих масштабах і, що також важливо, з конкурентною вартістю залучення коштів і довших строків. Уряд докладає зусиль для того, щоб максимально сприяти доступу українського бізнесу до різних форм фінансування. Одним з прикладів є програми для мікро і малого підприємства, такі як 579, які активно запрацювали, портфельні гарантії, які зараз впроваджуються як інструмент, якого не було, дискусія над довгостроковими фінансовими зобов'язаннями, які теж ми сподіваємося в найближчий час уряд запропонує підприємствам і ринку. Запуск в наступному році більш активний експортного кредитного агентства, яке ми розвивали в цьому році, докапіталізуємо в наступному і дамо українським підприємствам нові продукти і нові можливості, які вже мають підприємства наших країн-партнерів торгових і підприємства країн, в тому числі Чорноморського регіону. Вже зараз українські компанії можуть користатися послугами Чорноморського банку розвитку і торгівлі, який є важливим інструментом для стимулювання регіональної торгівлі. Хочу побажати вам сьогодні плідної співпраці. Я впевнений, що буде цікава, жвава дискусія, і багато підприємств зможе знайти в Чорноморському банку розвитку і торгівлі надійного і довгострокового. Хочу передати слово для вітання президенту Чорноморського банку торгівлі та розвитку Дмитру Панкіну. Дмитро, будь ласка. Dear colleagues, good morning. Thank you for joining our webinar today. First I would like to say what kind of idea for today's webinar. Main question for us to discuss what kind of new project could be started in Ukraine, what kind of new product will be important for our Ukrainian colleagues, what kind of new service will be interested for will be interesting for Ukrainian market, because you know it's typical. What is expectation from clients about bank service? Okay, give more money, cheap money, don't ask silly question about repayment, and that's all. So this is the best bank. But we are a development institution. Our goal is not just to disburse money, but to work with our client in order for to achieve sustainable development goal of our member country. So to provide real development for our countries, that's why I think very important for each project to have environmental study, very important to have to understand what will be social result of project, to understand clear feasibility study, how is reliable all economic forecast at the of this particular project. That's why I think it will be important for our Ukrainian colleague to work with International Development Bank. We could share our experience, how to structure project, how to finance project, how to assess all economic, legal, social social problem associated with project.
our bank now has more than 20 years experience. We have 11 member countries around Black Sea. So you see, we have Greece and Turkey, we have Armenia and Azerbaijan, we have Ukraine and Russia in our as our shareholder. So we know how difficult to work in such an environment, but still we succeed, and we could generate new project and could work in our region. In Ukraine now we have 17 projects that we are running now in Ukraine. During last 2 years, we actually tripled our outstanding volume of loan provided in Ukraine. So I think we have some good result during past 2 years in Ukraine. And idea now is for us, we are ready for cooperation, and we are looking for new project, for new operation in Ukraine. So finally, I would like to wish you success in this webinar, and of course good health in new year. Unfortunately, due to this COVID situation, we couldn't organize physical meeting in Odessa. We had planned to spend some nice days in Odessa to discuss physically all problems, projects, but unfortunately it was not possible. So we hope maybe next year, but nevertheless, I would like to wish you good health in new year, and that new year will be better than this one. Okay, good luck. Thank you. Ну, по-перше, ми теж хочемо всім вам і нам побажати здоров'я. Сподіваємося, що наступний рік буде дійсно кращим. Ми зможемо зустрітися онлайн, реалізувати цю нашу спільну задумку щодо конференції в місті Одеса. Дійсно, сьогодні на нас дуже буде важливим почути про можливості банку щодо фінансування українських підприємств. Тому для бізнесу України це дуже-дуже актуально. Як ми пропонуємо побудувати нашу сьогоднішню дискусію? В нас сьогодні є відповідна дискусійна панель, на якій будуть наші спікери. І спочатку я хотів би їх представити. Перш за все, це банкіри Чорноморського банку торгівлі та розвитку, пан Генрі Херемян, Олександр Гуцал та Леонід Сидоренко. Так само з нами є Тетяна Міськова, виконуючий обов'язки директора державного закладу «Офіс просування експорту України». Також сьогодні є представники компаній, які вже реалізують відповідні кейси спільно з банком. Буде дуже цікаво почути, яким чином вони реалізовували ці проекти, які є, можливо, там, моменти, нюанси, що будуть цікаві іншим. Це пан Сергій Усиченко, заступник генерального директора «Епіцентрка», Денис Случинський, генеральний директор «Центр Груп», і Майя Ганелина, директор департаменту міжнародного співробітництва Укргазбанку. Так само я ще раз акцентую, що з нами пан Тарас Качка, який також буде під час нашої дискусії. І перше за все я хотів би буквально на декілька хвилин, щоб ми подивилися цікавий відеоролик щодо можливості банку, і далі вже перейшли безпосередньо до дискусії. Будь ласка, технічна підтримка, дайте нам ролик. The Black Sea region has been a crossroads of peoples and cultures for millennia. No wonder it is a region where development thrives. In the 1990s, 11 countries in the region united together to create the Black Sea Economic Cooperation, a historic initiative aimed at improving the lives of their people, learning from one another, and bringing prosperity and growth. To be sure of realizing their goals and aspirations, the 11 countries brought their financial resources together to create a 100% regionally owned development bank. And so, the Black Sea Trade and Development Bank, BSTDB, was born. June 2019 marks the 20th anniversary of BSTDB, long enough to witness its transformation into a success story and now widely recognized as a reliable and preferred partner by the public and private sector, as well as by sponsors and investors. The fact that the bank is the best rated institution in the Black Sea region and one of the top rated in Eastern and Central Europe
show just how trusted and well-established it has become. Since the bank's inception, shareholding countries have been demonstrating their trust in the bank as a key vehicle through which regional development is achieved. In 2008, they doubled its subscribed capital to 2.3 billion euros. In 20 years, BSDDB has approved over 400 projects worth over 6 billion euros, while successfully disbursing over 5 billion euros. Good infrastructure is at the core of economic growth and has brought people and businesses together, with the bank signing 700 million euros for municipal and public utilities. The bank's investments in the energy sector, including oil and gas, electricity generation and distribution, have exceeded 800 million euros. Another 800 million euros was invested in developing manufacturing facilities. The bank's trade finance program has promoted the region's export potential, with disbursements exceeding 1 billion euros. Small and medium-sized business development is the backbone of market economies and the core of BSDDB financing, with investments exceeding 1.25 billion euros. Through fundraising activities and cooperation with peer international financial institutions and development partners, BSDDB has mobilized additional resources outside the region in excess of 6 billion euros. BSDDB is a profitable bank. For the last 14 years, the bank has been investing its profits back into its operational activities. Despite challenges in the post-crisis uncertainty, the prospects for the Black Sea region are favorable, and the bank's portfolio demonstrates that investment thrives in the region. In the years to come, BSDDB is targeting a much accelerated annual portfolio growth in excess of 12% and will focus on substantially increasing its involvement in public sector operations. There will be a priority on infrastructure projects, including transport and energy, and municipal infrastructure improving everyday life in a practical way. The development of intra-regional trade will also receive stronger support. Building on its increasing credibility, BSDDB will walk this path so as to achieve a greater impact on development, prosperity and growth in the Black Sea region, fulfilling its mission by providing investment and effective solutions for the benefit of member countries, partners and clients. Я пропоную розпочати нашу дискусію. Дійсно, сьогодні ми вважаємо, що в Україні досить складна ситуація з економікою, промисловістю і як наслідок із кредитуванням, перш за все, реального сектору економіки, хоча я хочу відмітити, і пан Петрашко про це говорив, що дійсно уряд робить значні зусилля щодо підтримки сьогодні бізнесу, зокрема, це програма 579 і останні законодавчі зміни щодо портфельних інвестицій. Але ж все так, що якщо подивитися дані Національного банку України, то дійсно обсяг кредитування нефінансових корпорацій, тобто бізнесу, в цьому році склав на жовтень 738 мільярдів гривень, а порівнянні 2018 році ця цифра була 860. Тобто ми бачимо, що в абсолютних цифрах цей рівень знижується. Але ми сподіваємося, що 21 рік, 22 і далі буде відновлення попиту бізнесу і на кредитування, і на реалізацію інвестиційних та інфраструктурних проєктів. І так само ми хочемо відмітити, що дійсно в Україні наразі є дуже багато інфраструктурних проєктів, значних, таких, наприклад, як і велике будівництво, і модернізація Укрзалізниці, житлово-комунального господарства, де можуть бути і комерційні проєкти. Так само в нас є вже і починається реалізовуватися досвід державно-приватного партнерства, де так само можуть бути цікавими інструменти банку. Тому я пропоную всі ці речі сьогодні під час дискусії обговорити. І спочатку я хотів би надати слово пану Генріху, який виступить з невеликою презентацією банку. І, шановні колеги, дивіться, яка пропозиція. Ми можемо ставити питання в чаті,
І навіть якщо, скажімо так, після кожного виступу в нас будуть з'являтися питання, є пропозиція, щоб дискусія не була монологом, задавати ці питання кожному спікеру, і ми після виступу зможемо обмінюватись думками, так буде краще. Тому дякую всім, чекаю в чаті питання, а пан Генрі, будь ласка, презентація. Нормально? Зараз чутно все, добре, чутно вас. Доброго ранку, шановні колеги, пане міністр, пане директор від України, пане Качко. Дуже радий вас всіх бачити на цьому вебінарі, присвяченому можливостям бізнесу в Україні. Золотіяних і рім'ян, зі мною мої колеги, пан Олександр Луценко, пан Леонід Сидоренко. Сьогодні ми презентуємо для вас можливості Чорноморського банку. Що Чорноморський банк? Які є можливості фінансування Чорноморського банку в Україні? Що ми можемо зробити? Які може бути в наш маленький, але я думаю, тим часом більш-менш вагомий внесок в українську економіку, в розбудову української економіки, внесення певних, може, навіть структурних змін в українську економіку. Ми невелика фінансова, регіональна невелика фінансова установа. Банк не є дуже великого розміру, але за охопленням країн банк охоплює 11 країн, які розташовані навколо Чорноморського регіону. І час від часу ми здійснюємо певні інвестиційні проєкти, шляхом корпоративного кредитування, шляхом надання інструментів проєктного фінансування та інших інструментів. А головним чином для впровадження проєктів, пов'язаних з розвитком, бо ми вважаємо, що в регіоні Чорноморського, в регіоні країн колишнього Радянського Союзу, Чорноморського регіону, будь-який проєкт, будь-який корпоративний кредит, будь-який кредит навіть спрямований просто для ціле виробництва, він також містить собі певний елемент розвитку, певний елемент трансформації, певний елемент свого внеску в розбудову економік колишнього пострадянського простору та країн Східної Європи. Отже, розпочну презентацію. З великими середніми підприємствами, так і зі спеціальними проектними компаніями, а також я включив до переліку муніципалітети та компанії з державної форми власності. Муніципальне фінансування – це така ж трошки специфічна. Там є багато таких специфічно пов'язаних моментів, це така тема окремої дискусії. Головним чином, я пропоную для цілей цього вебінару зосередитися на можливостях Чорноморського банку з точки зору кредитування виробничого сектору виробництва, сільського господарства, інфраструктури та фінансування на фінансових посередників комерційних банків та лізингових компаній. Зараз перейду до наступного слайду. Ну, які інструменти банк пропонує клієнтам в Україні? Власне, не тільки в Україні, а в усіх країнах Чорноморського регіону. Якщо мова йде загалом про кредитування виробництва, так, те, що називається general industry, тобто виробничий сектор, виробництво, торгівля, сільське господарство, мова йде про середні та довгострокові кредити, то ведемо мову тут про кредити терміном десь 5-7 років приблизно, так, а може там до 8 років, з 2-3-літнім пільговим періодом, з точки зору, тобто, що компанія може повертати тільки відсотки, а власне сам кредит можна почати повертати після завершення певної інвестиційної фази цієї певної корпоративної інвестиційної програми, тобто десь на 2-3 рік після отримання кредиту. Я згадав довгострокове фінансування проєктів енергетичної інфраструктури. Ну, я сам працюю в команді енергетики, ми її здійснили кредитування разом з нашим колегами з Європейського банку реконструкції та розвитку трьох проєктів галузі відновлення енергетики, а одного вітропроєкту та двох сонячних проєктів. Наш клієнт, пан Денис Лучинський, тут є презентовано на цій конференції. Звичайно, якщо ми ведемо про енергетику інфраструктуру, це дуже такі специфічні галузі національної економіки, тут ми ведемо мову про дуже довгострокове фінансування, там строк кредиту може сягати 10-15, а іноді 18 років. Також банк, серед інших інструментів, які банк може надавати клієнтам в наших країнах, ми також можемо виділяти торгівельне фінансування. Торгівельне фінансування – це, наскільки я пам'ятаю, це фінансування обігового капіталу підприємства, так? І також ми можемо надавати гарантії та інвестиції в капітал. Хоча за останні роки я можу так сказати, що банк надає все ж таки перевагу традиційним інструментам кредитування середнього та довгострокового, або навіть короткострокового, або кредитування фінансових посередників, тобто міжбанківське кредитування. Інвестиції в капітал – це трошки така інша сфера, ну ми не додаємо їй дуже велику перевагу зараз. Суми кредитів. Якщо мова йде про приватні компанії, а левова частка портфелю в Чорноморському банку – це саме приватні компанії, то мінімально від 5 мільйонів, це якщо ми ведемо мову про якісь дуже малі підприємства,
і навіть до 80 мільйонів, там суми від 40 до 50-60 мільйонів, звичайно, це суми відповідно кредитування великих компаній, великих корпорацій. Багато клієнтів задають питання, які ж у вас відсоткові ставки, чи може ви, чи може Чорноморський банк робити кредитування з відсотковими ставками, ну там, найбільших світових банків. Ну, на жаль, у нас не завжди є такі можливості. Ми не можемо так, може, завжди конкурувати з великими світовими банками, які, у яких є свої акціонери, які мають найвищий кредитний рейтинг. Тобто, тому через ті причини в нас відсоткові ставки за нашими кредитами, з нашим борговим фінансуванням, вони є близько до ставок комерційних банків, але я вважаю, наші переваги, наприклад, можуть бути в тому, що я згадаю на власному досвіді, тобто коли мова зайшла про можливості кредитування українських проєктів галузі відновлювальної енергетики, ми змогли надавати, Чорноморський банк мав можливість надавати кредити сроком на 10 років цим клієнтам, тоді як українські комерційні банки не могли кредитувати, не мали змоги кредитувати клієнтів сроком більше як на 7 років, бо там були питання застави і відповідності комерційних банків певним нормативом Національного банку, тобто Центрального банку цієї країни. Перевага Чорноморського банку в тому, що нам нас немає необхідності відповідати. Це є міжнародна фінансова установа. Ми не є регульовані будь-яким центральним банком будь-якої країни, тому це надає, це звичайно не тільки певна свобода, але це звичайно можливість певної гнучкості в тому, щоб надавати певні такі фінансові інструменти. Валюта кредиту. Ну, зазвичай ми надаємо перевагу кредитуванню в доларах та в євро. Кредитування в місцевій валюті теоретично може бути, але багато є там таких складних моментів, які я зараз не хотів би торкатися, але для цілі цього вебінару я наголосив, що кредитуємо в доларах та євро, особливо щодо, коли мова йде про країни, де ризик, ну, на жаль, знецінення місцевої валюти є дуже великий, ну і також з точки зору інструментів, ну, банку, ми ведемо мову все ж таки про долари і євро поки що. Ну, може, з розвитком певних процесів ми зможемо більш підійти до питання можливості кредитування в місцевій валюті, але зараз це питання не на часі. Тут в мене слайд, де я презентую ті сектори, в яких працює Чорноморський банк. Я тут включив певний перелік виключень, так званий exclusion list, тобто мова йде про те, які сектори шкідливих звичок, так, ми не кредитуємо, як там тютюн, алкогольні напої. Ну, на нашому сайті є лист виключення, тобто які діяльність, які виробництва, які галузі банк не кредитує. Тобто, що все, що приносить на шкоду здоров'ю людини, банк намагається уникати фінансування такого бізнесу. Ну так, якщо коротко сумувати. Які документи нам потрібні? Ну, звичайно, документи, вони, думаю, не відрізняються від практики нам комерційних банків, тобто бізнес-план, аудитована звітність. Не пам'ятаю, чому вимагають українські банки зараз аудитовану звітність за міжнародним стандартом фінансової звітності чи фінансового року. Я думаю, що зараз вимагають, наскільки я пам'ятаю. Ну, ми вимагаємо все-таки, щоб за останні 3 роки, то хоч би за останні 2 роки був би якийсь пакет звітності від компанії четвірки чи навіть п'ятірки аудиторів. Звичайно, крім того, оскільки, ну, в нас немає свого там інженерно-технічного персоналу, так, там технологів, інженерів, там електротехніків, да, скажімо, то в випадках кредитування складних енергетичних проєктів банк також, як і інші банки розвитку, так, які працюють на цьому ринку, ми винаймаємо консультантів, які для цілої банку роблять, ну, здійснюють певну таку незалежну експертизу технічну щодо підтвердження аспектів певних технічних, комерційних, фінансово-екологічних оцінки компанії. Якщо вести мову про традиційне корпоративне фінансування, корпоративні кредити, то тут ми можемо винаймати консультантів, якщо потрібно для цілей, скажімо, оцінки застави предмету забезпечення кредиту, або там для, якщо підтвердити для банку, якісь там певні аспекти тенденції на ринку товарів та послуг, в яких оперує ця компанія.
які існують інші ліміти. Ну, давайте так, скажімо, в корпоративному кредиті ліміт це тільки фінансова, це ліміт це тільки на найбільша сума. Тут ми обмежуємося тільки найбільшою сумою, тобто нормативом кредитування на одного позичальника, що так мовою нормативів Центрального банку розмовляти. Якщо мову йти про, якщо вести мову про окреме SPV, тобто якийсь інфраструктурний або енергетичний проєкт, який структурований шляхом створення окремого спеціального підприємства, то там ми вимагаємо, щоб як мінімум 50%, а чесно кажучи, практично зазвичай десь краще 60-70% було власного капіталу. Але якщо ми ведемо мову суто про інструменти проєктного фінансування, ще раз, це дуже нетипово для України. Все ж таки в Україні ми робимо більше корпоративне фінансування загального виробничого та промислового сектору. Там ми здійснюємо кредитування певної інвестиційної програми, сподіваючись на те, що певна інвестиційна програма, її впровадження результує та викличе певний, ну, бажано зріст продаж, а як мінімум не зменшення продажу та виручки, і робимо вже не фінансову модель в Excel, а за допомогою наших аналітиків, щоб присвідчитись в тому, що компанія протягом 7 років здатна повернути наш кредит та всі інші кредити, що в них є на балансі. Часто густо задають питання, чи можемо ми робити фінансування кредитів, що вже є на балансі компанії. Ну, я тут вказав цифру на більше 30%. Я думаю, що практично в нас є певна гнучкість. Все залежить від фінансового стану компанії. Звичайно, ми намагаємось уникати проєктів, де гроші, де клієнт подає заяву до Чорноморського банку суто з метою фінансування своїх минулих кредитів. Незалежно від того, яка є причина рефінансування, чи він не може повернути кредити, чи там більш, чи він хоче замістити більш дорогі кредити більш дешевими кредитами. Але, скажімо так, елемент рефінансування може бути, але бажано, щоб він не перевищував 30% від суми кредитів, що Чорноморський банк буде виділяти, скажімо так. Декілька проєктів, що ми зробили в Україні. Ну, великий проєкт «Вітропарк Сіваш», я тут вказав, це приклад проєктів в енергетиці. Він здійснений в співпраці з нашими колегами з інших фінансових, міжнародних, європейських та фінансових установ ІБР, Нідерландського банку ФМО, французького пропарку, Північної екологічної фінансової установи. А коли ми здійснюємо проєкти в сфері енергетиці, ми, звичайно, намагаємось не бути самим тільки кредитором, тому що все ж таки наш банк маленький, ми, ну, так би мовити, створюємо команду. Тобто здійснення проєктів в енергетиці – це проєкт зусиль декількох міжнародних організацій, я б навіть так назвав, як воно працює реально на практиці. І це, власне, на мій погляд, ну, єдиний вихід, як ми можемо ці проекти здійснювати тут в Чорноморському банку. Далі, приклад проекту, дуже вдалий, як на мій погляд, проект. Нам дуже подобається працювати з цим клієнтом, з цим спонсором. Вони мають велику експертизу. На той момент, коли компанія почала, Центр Груп почала з нами розмову про сонячний парк, вони вже мали в своєму портфелі 250-260 мегаватт сонячної енергії в Україні. Тобто дуже досвідчений клієнт, знають, як здійснювати цей бізнес. Є інші проблеми з зеленою енергетикою в Україні, з відновлюваною енергетикою, всі про них знають. Ну, це тема окремої розмови. Цих проблем, цієї теми торкався, до речі, президент Панкін в своєму інтерв'ю у агентстві «Інтерфакс» нещодавно. Як приклад, «Укргазбанк», ми надали «Укргазбанку» 30 мільйонів для фінансування проєктів підтримки малого та середнього бізнесу. Тобто це інструмент міжбанківського фінансування. Ми надаємо гроші комерційним банкам, комерційні банки вже розподіляють між своїми клієнтами. Звичайно, є певні критерії, за якими ми відслідковуємо критерії та витрати, і банки звітують перед нами, на що ці гроші були потрачені, ну, витрачені, з якою метою і на які напрямки ці гроші були витрачені. Але я можу сказати, що ми дуже раді і дуже пишаємося тим, що у нас є можливість працювати з таким банком, як «Укргазбанк». Нам дуже приємно мати співпрацю з колегами з «Укргазбанку». Сільське господарство, мережа гіпермаркетів «Епіцентр», я розумію, в них був здійснений проєкт галузі сільського господарства, мій колега Леонід
там може виступити, якщо потрібно. Ну, ми працюємо, як я розумію, з великими українськими компаніями. Мережа гіпермаркетів «Епіцентр» – одна з них. І от ми надали кредит в сумі 70 мільйонів доларів для будівництва та модернізації існуючих зернесховищ та придбання сільськогосподарської техніки. Це сільського на фінансування напрямку сільськогосподарського бізнесу мережі гіпермаркетів «Епіцентр», як я розумію. Контакти в нас є. Це я подав контакти трьох команд, директорів трьох команд, які займаються Україною. Пан Леонід Сидоренко тут присутній, енергетика, нафтогазовий комплекс, директор команди Роман Матківський тут не присутній, це мій директор, мій керівник, власне, але його контакти тут є. Ларіса Монастирлі, це директор компанії фінансових установ, це керівник Олександра. Ну і сторінка банку. Дякую за ваш час, сподіваюся, що не дуже перебрав часовий ліміт. Будемо дуже раді відповісти на питання. Сподіваюсь, що мене було чутно. Дякую. Так, дуже дякую. Дивіться, в нас вже є декілька питань. Якщо немає зауважень, то я би, скажімо так, зараз, можливо, їх і обговорив би. Ну, по-перше, в нас ще вчора декілька виникло питань. Одне з найбільш розповсюджених, тобто більшість його завдала, це чи працює банк, яка найпоширеніша практика роботи банку? Чи можуть вони працювати напряму з компаніями, так само я бачу, що так. А друге, за допомогою яких партнерських банків ви працюєте в Україні? Це вчора ми отримали від наших членських компаній. За допомогою яких партнерських банків? Саме це вам треба назватися на назви банків? Ні, взагалі практика компанії яка? В яких випадках ви перевагу надаєте прямої роботи з компаніями, так по фінансуванню, в яких випадках ви залучаєте партнерські банки в Україні? Ну, знаєте, так, це трохи залежить, я б таке відповів на це, два трохи різних напрямки. Одна команда працює з компаніями з виробничого та промислового сектору, одна команда працює з енергетикою, одна команда працює з фінансовими установами. І відповідно від специфічних потреб специфічного клієнта і ведеться розмова. Немає, на мій погляд, я думаю, що в нас немає такої централізованої позиції, в яких випадках працювати з суто з виробничим сектором, в яких випадках працювати з банками. Відповідно до кожного, відповідно до прохання, до заявки кожного окремого клієнта, це розглядається в цьому. Дякую. Так само є ще два питання у нас. Одне питання, чи ви фінансуєте логістичні проєкти? І друге питання, воно таке цікаве, чи фінансує банк виготовлена та підготовку проєктної документації проєкту? Перше питання було логістичні? Логістичні, так. Логістичні? Може, пан Леонід може надати відповідь на це питання. Фінансуєте банк логістичний проєкт? I hope everyone can hear me. Is it good sound? Can you hear me? Чути, так, вас чути. Okay. Should be better now, yeah? So, yes, indeed, we are ready to finance. Так, вас краще чути. Okay, thank you. So, the bank is ready to consider financing for a logistics sector in our country's operation, including Ukraine. It's our general position where we are, you know, our contacts, please send us proposals. We do have experience of financing such projects, not yet in Ukraine. So, yes, that's the short answer. Яке було і інше питання, пане Руслане, після логістичних проєктів? Так, зараз? Дякую. Так, і ще в нас було питання, чи фінансує банк підготовку самого проєкту та проєктної документації? Ну, ви знаєте, в деяких випадках
Зазвичай, чесно кажучи, підготовка проєкту та проєктної документації здійснюється клієнтом. У нас в деяких випадках бувають певні технічні фонди, але я не думаю, що так, що це ж дуже широко розгалужена практика, чесно кажучи. Певні можливості час від часу існують, але я скажу так, подам таку загальну відповідь. Взагалі, підготовка проєктів, ну, документації здійснюється за рахунок клієнта. Якщо в нас бувають можливість надання фінансування шляхом використання коштів певних технічних фондів, ми використовуємо. Але для цілей цього вебінару відповів би, що зазвичай це робиться клієнтом. Ще дуже поширене питання, яке ми отримали, це відсотки, річні відсотки по існуючих проєктах. Це дуже цікавить наші компанії. Ну, знаєте, ми не можемо розкривати інформацію, це все ж таки конфіденційна інформація відсоткові ставки. Я можу тільки сказати, що ми не здійснюємо такого конфіденційного фінансування. Знаєте, там у нас не є ставок, ми не здійснюємо кредитування за ставками Світового банку. Я скажу так, відсоткові ставки Чорноморського банку є близькими до ставок комерційних банків. На жаль, ми не можемо через причини, пов'язані з конфіденціальністю, ми не можемо розголошувати цю інформацію стосовно існуючих проєктів. Я прошу нас розуміти вірно. Так, добре. Дякую за відповіді. Я хотів би перейти до наступної частини, дуже важливої для сьогодні української економіки, це підтримка експорту. На жаль, сьогодні є декілька тенденцій, які так фактично не влаштовують, зокрема, там нашу федерацію, тому що фактично у нас зростає сировинний експорт і знижується експорт продукції з високою доданою вартістю. І насправді в світі є дуже багато інструментів, які можна застосовувати для розвитку відповідного експорту. І ми сподіваємося, як сказав пан Петрашко, що наступного року в нас запрацює вже експортно-кредитна агенція. Це дуже важливо для нас, тому що декілька років поспіль ми не можемо ніяк ефективно запустити його роботу. Так само ми сподіваємося, що уряд не допустить відповідних коливань курсової політики, які можуть суттєво знизити ефективність експорту. Але ще є багато інструментів і програм, які працюють в Україні, тому я хотів би надати слово Тетяні Міськовій і хочу вибачитися, що на початку нашої дискусії я помилився, вона вже є директором, не виконуючим обов'язком, а директором, тому ще раз пробачення за, скажімо, трошечки помилку, яка була допущена. Тетяна, вам слово. Тема експорту дуже важлива. Я хочу ще підкреслити, що у нас дійсно в федерації декілька сотень експортерів, переважно промислових компаній, і кожна з них сьогодні дійсно говорить про те, що потрібні дуже ефективні інструменти підтримки експорту. Будь ласка. Доброго дня, шановні пані та панове. Сподіваюся, чутно мене. Дякую дуже, пане Руслане, за представлення. Перш за все, я хотіла би декілька слів сказати про Офіс просування експорту. Ми є державна установа, і ми почали працювати в 2016 році, коли Україна вперше стикнулася з такою проблемою ембарго торгівлі на експорт з Російською Федерацією, заборона транзиту, і всі питання, які ви озвучили, пане Руслане, вони дійсно були завжди дуже болючі актуальними, і наша команда спрямувала всі свої зусилля на те, щоб допомогти компаніям українським диверсифікувати ринки збуту і виходити вже на такі більш незнайомі і складні для наших експортерів ринків, як ринки країн Європейського Союзу, Канади, Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю і так далі, тому подібне. І, до речі, я думаю, буде мати слово пан Тарас Качка, він розкаже про те, як дійсно уряд докладає зусиль для того, щоб підписувати і договори про зони вільної торгівлі, щоб спростити доступ українським компаніям до іноземних ринків і так далі, тому подібне. Що ми робимо? Ми допомагаємо бізнесу, наша цільова аудиторія ключова, 85% це є саме представники малого та середнього бізнесу, які опановують нові ринки і диверсифікують свої експортні ринки і експорт. Ми допомагаємо компаніям саме з тим, чого торкнувся в своїй промові
президент Чорноморського банку реконструкції та розвитку, робити їм саме домашню роботу. Тобто ми працюємо з такими компаніями за чотирма основними напрямами: це експортна освіта, експортний консалтинг, аналітика та так званий market intelligence для того, щоб вибрати правильно ринок у фокусі. І, відповідно, вже безпосередньо пошук партнерів, це і виставки, торгові місії, офлайн, а також всі онлайн доступні майданчики. Ми є членом європейської мережі Enterprise Europe Network, де ми допомагаємо інтегруватися українським компаніям до мережі і до, так би мовити, ком'юніті з європейських країн і інших міжнародних країн, і допомагаємо компаніям всіляко застосовувати в своїй діяльності саме системні сталі підходи до того, щоб сформувати сталі підходи, систему організації експортної діяльності, зовнішньоекономічної діяльності з іноземними партнерами, тому що, як показує практика, навіть зараз в часи кризи і вдару пандемії COVID-19 на наш бізнес, саме такі компанії, які застосовують системні сталі підходи до свого розвитку, вони мають, як правило, довготермінові, середньотермінові контракти на 2-3 роки, які їм зараз, за часів, коли у нас є певні обмеження по перетину кордонів, і можна сказати, що пошук нових партнерів, він є практично паралізований, адже всі виставки і торгові місії цього року були, на жаль, або скасовані, або перенесені на інший, на інший рік. Саме такі компанії, які мали контракти на 2-3 роки, мали стале фінансування, які застосовують дійсно такі системні підходи, вони мали можливість нормально працювати цього року. Навіть ми стикалися з такими випадками, що байери також, вони ще не адаптувалися до нової, так би мовити, реальності, і вони віддають перевагу тим знайомим компаніям, які себе гарно зарекомендували, мають хороше реноме і є надійними партнерами для своїх партнерів. Що стосується фінансування? Фінансування є завжди і було наріжним камнем і проблемою дуже актуальною для українського бізнесу. Ми в Офісі спросування експорту ще до пандемії на початку 2020 року робили дослідження, і перепоною з доступом до фінансування експортери відокремили, це було питання номер 3, проблема номер 3. А наразі ми робимо серію таких досліджень впливу COVID-19 на представників малого середнього бізнесу разом з нашими партнерами платформа She Exports, Advantor Group, Gradus, а також за фінансової підтримки GIZ. Так от, проблеми, з якими стикнувся бізнес під час пандемії коронавірусу на внутрішньому ринку, вже на сьогодні останні дані, номер один проблема бізнес відокремив, це нестача фінансів, тобто 40% респондентів відповіли, що нестача фінансів – це є проблема номер один. І коли наших підприємців запитали, які основні проблеми пов'язані з веденням підприємницької діяльності, то 33% сказали, що їм не вистачає доступних кредитів, джерел швидкого їх отримання. І ті компанії, які хочуть надалі і одним з, скажімо так, інструментів продовження своєї діяльності вибирають диверсифікацію ринків експорту і вибирають 13% з компаній вихід все-таки на нові ринки, а 23% цих компаній сказали, що саме експортні кредити та експортне страхування – це є необхідними інструментами підтримки бізнесу зі сторони держави. Це те, що вони очікують. Отже, на цьому ці цифри говорять про все. Ми зі свого боку готові допомагати бізнесу робити свою домашню роботу для того, щоб вони стали надійними партнерами для банківських фінансових установ. Я би дуже побажала плідної співпраці і Чорноморському банку реконструкції та розвитку, нашим партнерським банкам, у співпраці з експортно-кредитним агентством України, які вже цього року почали пілотувати продукти страхування експортних контрактів. І я сподіваюся, що наступного року ми будемо мати більше угод позитивних, і я сподіваюся, що більше
українських підприємств зможуть стати більш сильними і конкурентноздатними на іноземних ринках, не тільки на внутрішньому ринку. А що стосується секторів, тут хотілося б відмітити, якщо у нас в країні аграрії мають певну фінансову підтримку від держави, то все, що стосується сектору машинобудування, на жаль, вони не є підтримані. Машинобудування, креативні індустрії, куди ми відносимо легку промисловість і меблевиків, а ці компанії, ці галузі є насправді дуже перспективними. І наразі ми бачимо тенденції, які пов'язані з впливом COVID-19, коли основною тенденцією все ж таки є діджиталізація, автоматизація, коли люди застосовують і перебудовують свої бізнес-процеси, своє виробництво на заводах і так далі, і тому подібне в підприємствах. Саме на такі сталі процеси і на такі процеси транзиції вони потребують фінансування. Тому я сподіваюся, що результатом нашої сьогоднішньої розмови буде все-таки плідна співпраця, що дозволить нашим компаніям швидше адаптуватися до нової реальності і бути успішними не тільки всередині країни, а й на зовнішніх ринках. Дякую. Що стосується фінансування? Фінансування є завжди і було наріжним камнем і проблемою дуже актуальною для українського бізнесу. Ми в Офісі спросування експорту ще до пандемії, на початку 2020 року робили дослідження і перепоною з доступом до фінансування експортери відокремили, це було питання номер 3, проблема номер 3. Наразі ми робимо серію таких досліджень впливу COVID-19 на представників малого і середнього бізнесу разом з нашими партнерами платформа «Ще експорт», «Адвантер Груп», «Градус», а також за фінансової підтримки GIZ. Так от, проблеми, з якими стикнувся бізнес під час пандемії коронавірусу на внутрішньому ринку, вже на сьогодні останні дані, номер один проблема бізнес відокремив – це нестача фінансів, тобто 40% респондентів відповіли, що нестача фінансів – це є проблема номер один. І коли наших підприємців запитали, які основні проблеми пов'язані з веденням підприємницької діяльності, то 33% сказали, що їм не вистачає доступних кредитів, джерел швидкого їх отримання, і ті компанії, які хочуть надалі і одним з, скажімо так, інструментів продовження своєї діяльності вибирають диверсифікацію ринків експорту і вибирають 13% з компаній вихід все-таки на нові ринки, а 23% цих компаній сказали, що саме експортні кредити та експортне страхування – це є необхідними інструментами підтримки бізнесу зі сторони держави. Це те, що вони очікують. Отже, на цьому ці цифри говорять про все. Ми зі свого боку готові допомагати бізнесу робити свою домашню роботу для того, щоб вони стали надійними партнерами для банківських фінансових установ. Я би дуже побажала плідної співпраці і Чорноморському банку реконструкції та розвитку, нашим партнерським банкам, у співпраці з експортно-кредитним агентством України, які вже цього року почали пілотувати продукти страхування експортних контрактів. І я сподіваюся, що наступного року ми будемо мати більше угод позитивних, і я сподіваюся, що більше українських підприємств зможуть стати більш сильними і конкурентноздатними на іноземних ринках, не тільки на внутрішньому ринку. А що стосується секторів, тут хотілося б відмітити, якщо у нас в країні аграрії мають певну фінансову підтримку від держави, то все, що стосується сектору машинобудування, на жаль, вони не є підтримані. Машинобудування, креативні індустрії, куди ми відносимо легку промисловість і меблевиків, а ці компанії, ці галузі є насправді дуже перспективними. І наразі ми бачимо тенденції, які пов'язані з впливом COVID-19, коли основною тенденцією все ж таки є діджиталізація, автоматизація, коли люди застосовують і перебудовують свої бізнес-процеси, своє виробництво на заводах і так далі, тому подібне в підприємствах. Саме на такі сталі процеси і на такі процеси транзиції вони потребують фінансування. Тому я сподіваюся, що результатом нашої сьогоднішньої розмови буде все-таки плідна співпраця, що дозволить нашим компаніям швидше адаптуватися до нової реальності і бути успішними не тільки всередині країни, а й на зовнішніх ринках. Дякую.
Дякую, Тетяна. Дійсно, повністю згоден з тезами. Перше, ми так само провели відповідне дослідження всередині Федерації, і номер один експортери сьогодні називають відсутність фінансування експортних контрактів. Це перша теза, яка фактично ми підтверджуємо її. І насправді навіть компанії, які там досить потужно сьогодні присутні, ну, наприклад, керамічна плитка, в нас дуже є успішні компанії, які там працюють нас майже в 40 країнах, в тому числі в більшості європейських країнах. Але що вони сьогодні говорять? Вони говорять, що сьогодні байери переглядають відповідні контракти, я маю на увазі перш за все там торгівельні мережі, переглядають контракти і роблять їх більш лояльними для себе з точки зору умов оплати. І ми це розуміємо, бо пандемія, вона так само впливає на економіку і цих країн. Далі, повністю згодний з тезою Тетяни, що машинобудування є фактично поза сьогодні системи підтримки в державі. В нас немає, на жаль, ні стимулів відповідних, як, наприклад, в Туреччині щодо там промислових зон відповідних чи вільних економічних зон. Тому дуже складно сьогодні машинобудівникам виходити на експортні ринки. Як приклад, у нас декілька тижнів тому виробник пожежної техніки український, він розглядав вихід на контракт на публічні закупівлі в Румунії щодо придбання відповідної техніки. Але обсяги цього контракту такі, що фактично власними там ресурсами компанія не була в змозі виконати цей контракт. І потрібна була підтримка. Ще є дуже цікавий момент, коли сьогодні велика кількість європейських компаній звертаються до наших машинобудівників та компаній металообробки з пропозицією розміщення по аутсорсингу деяких операцій там з той же металообробкою. Але для того, щоб виконати ці контракти, потрібна модернізація виробництва, тобто потрібно придбати нове обладнання. З одного боку, це не є експортний контракт, це фактично модернізація, але ця модернізація приводить до реалізації експортного контракту. Тому таких дуже багато нюансів, в яких от фактично давайте ми спитаємо банк, яким чином ви бачите основні елементи підтримки експорту. Ну, я ще хочу додати, наприклад, є ще елемент підтримки покупця всередині країни. От в Україні дуже активно так працює білоруські експортно-кредитна агенція. Тобто вони компенсують 2/3 відсоткової ставки по кредитах і таким чином там працює програма «Білоруський імпорт». І навіть наші власні виробники, маючи відповідну по якості продукцію, але кредитний фінансовий продукт, який, наприклад, пропонують там наші державні банки в кооперації з білоруськими відповідними установами, він є більш конкурентним. Так само дуже цікаво, яким чином можна побудувати такі ж елементи підтримки там в цих країнах причорноморських, в яких працює банк. Тому питання зараз до банку, які основні елементи і напрямки підтримки експорту ви сьогодні готові пропонувати і чи вже пропонуєте в Україні? Ну, дякую за запитання. Шановні колеги, стосовно підтримки експорту, я думаю, що ми, власне, здійснюємо підтримку експорту, якщо вона здійснюється непрямим шляхом, тобто через кредитування. Тобто ми кредитуємо підприємства або надаємо фінансування фінансовим посередникам, нашим банкам комерційним, які з нами співпрацюють. І вони вже надають фінансування певним клієнтам. Якщо, скажімо, клієнт займається ще експортом, а відповідно експортом в якусь країну, в якусь іншу країну, що приймає участь в Чорноморському банку, Україну операцію Чорноморського банку, то це тільки вітається, і це вітається, наскільки я розумію, це дуже позитивно сприймається. Ми керівництвом банку, радою директорів. Так, я думаю, що у нас немає яких специфічно орієнтованих програм на підтримку експорту, і ми не виконуємо функції експортно-кредитної агенції. Експортно-кредитне агентство – це корпоративні такі структури, державні, створені державою певної країни для підтримки певної держави. Ну, я думаю, що ми, якщо ми здійснюємо підтримку експорту, це просто шляхом інструментів традиційного кредитування та фінансування.
Тоді питання з точки зору, наприклад, публічних фінансів та державних замовлень. Якимось чином можна працювати з банком там для отримання відповідної там фінансової гарантії чи кредитування проєктів, пов'язаних з державними закупівлями? Ну, як приклад, там ту ж Румунія і закупівля пожежної техніки. Ну, в нас є певні процедури закупівлі, які, ну, більшість проєктів, ну, власне, я думаю, що можна це отримувати. В нас є певні процедури відслідковування, там компанія повинна надати якісь докази, що буде якийсь там тендер проведений, наскільки я пам'ятаю, якщо мова йде про державну компанію. Але в нас є гнучки в цьому питанні, я думаю, що так, теоретично це можливо. Це залежить від того, який клієнт. Якщо фінансово міцний клієнт, я думаю, що він може закупувати будь-що. Єдине, що в нас є трохи більше уваги, ми приділяємо певним моментам. Якщо клієнт є з приватного сектору, то там взагалі питань немає. Да? Якщо там приватний акціонер, він же опікується про фінансову спроможність у бізнесу. Якщо це державний сектор, там може більш такий глибокий, більш така глибока оцінка, чому такі, а не інші ціни та товари використовувалися. Але, в принципі, є така можливість, так. Добре, дякую. Тетяна, можливо, ви ще запитаєте банк? Так, дякую. Я би просто хотіла попросити представників все-таки окремо зробити зустріч з нашими представниками української експортно-кредитного агентства нашого і подумати, адже експортно-кредитне агентство України, вони страхують експортні контракти. Тобто, я думаю, що за умови, якщо ваші банки-партнери або ваші банки зможуть кредитувати контракти експортні, ви зможете розглянути таку можливість кредитувати експортні контракти українських компаній, то, можливо, ви зможете якимось чином домовитися про плідну співпрацю з представниками агентства України для того, щоб вибудувати механізм, який буде там згідно вашої політики, мандату робочий, і так само згідно правил і норм експортно-кредитного агентства України. Я була б дуже вдячна. Дякую. Тетяна, дякую. Дійсно, дуже слушна пропозиція. Так само я підтримую Тетяну. Якщо буде можливість, ну, я думаю, вона буде, щоб представники банку зустрілися з експортно-кредитною агенцією. Ми дуже сподіваємося, що вона буде ефективною, і я думаю, що ви змогли б знайти якісь для себе ефективні рішення спільно з ЕК. Колеги, є декілька питань ще, але є питання, які вже декілька людей задали, це яким чином далі побудувати конкретну співпрацю з банком, тобто де можна отримувати інформацію більш детально, яким чином можна зв'язатися з представниками банку, як мінімум, можливо, буде звертатися до Федерації роботодавців, ми будемо далі комунікувати з банком. Але, колеги, прокоментуйте, будь ласка, яким чином українським компаніям працювати з банком. Дуже дякую за запитання. Українським компаніям дуже просто спрацювати банком, треба зв'язатись. У нас тут є список контактів, з ким зв'язатись в банку. Відповідно, компанія, відповідно, в якому секторі вона працює, вона зв'язується з відповідним директором. Тут вказано в презентації, я не знаю, може, чи направляли ви цю презентацію, лист контактів ті, хто зацікавлені, ви можете... Ще раз можу продемонструвати, чи ви можете, пане Руслане, дивіться, ця презентація буде на Фейсбуці, на сайті Федерації роботодавців. За результатами нашої дискусії вона буде, скажімо, розміщена, так що там всі побачать її. Ну, краще, що я пропоную, написати імейл, там є електронні адреси електронної пошти, і, тобто, відповідним чином комунікація буде розпочата. Пишуть на електронну пошту відповідному директору, якщо ви кажете, ці контакти існують. Або навіть на сторінці банку є сторінка, яка приймає пропозиції, бізнес-плани від клієнтів. Там BSTDB.info, здається, вона як називається. А вам є посилання на останній сторінці моєї презентації, там є посилання Apply for Financing. Тобто, якщо сторінка презентації, з ким зв'язатись банку, там всі є контакти. Бажано пишіть на імейл, і тоді з вами зв'яжуся відразу по телефону.
Да, добре, дякую, але ще раз повторю, що за результатами там інформація буде розміщена на наших ресурсах, і ми з задоволенням там допоможемо. Колеги, є пропозиція поспілкуватися з конкретними компаніями, які вже реалізують спільні кейси з банком. Тому я хочу надати слово Сергію Усиченко, заступнику генерального директора Епіцентр КАП. Сергій, будь ласка, ваш досвід роботи з банком, можливо, якісь цікаві речі, які були б цікаві нашим членам. Добрий день. В першу чергу дякую банку за запрошення до цього вебінару. Так, ми з банком працюємо вже 2 роки. І, ну, можу сказати лише в порівнянні, скажімо так, з іншими IFI-ми, з котрими ми також працюємо. І необхідно зазначити, що ЧБТР, як дивно було для мене, це банк, котрий найбільш, скажімо так, лояльний до компанії, котра отримує кредит, тому що процеси досить швидко в банку налажені, кредитні комітети, інші рішення приймаються набагато швидше, ніж інші IFI, і досить до клієнта відносини з точки зору розуміння потреб, з точки зору прописання документації і так далі, вони якби на голову, скажімо, вище, ніж інші. Чому я можу так говорити? Тому що паралельно ми відпрацьовували кілька проєктів з різними IFI-ами, і от йшли паралельно від моменту зустрічі і до моменту підписання кредиту. З ЧБТРом це вийшло набагато швидше. Звичайно, тут потрібно віддати належне менеджеру, котрий з нами працював, ну і взагалі всьому топ-менеджменту банку, за те, що от дійсно є таке досить позитивне відношення до нас, як до зайомщика. З точки зору, ну от дуже багато тут питань було з приводу фінансування і вартості фінансування. Я би не сказав, що з усіх IFI-ів ЧБТР найдешевший, і що би хотілося дійсно бачити це можливість там диверсифікації безпосередньо фондування самого банку. Я, звичайно, розумію, що це залежить від багатьох факторів, ну, але те, що він, скажімо так, інлайн з усіма іншими IFI-ами, це можна підтвердити. Це, що стосується нашого співробітництва, також необхідно зазначити, от в період ковіду ми дуже були вражені тим, що банк пішов на певні поступки з приводу ковенантів, коли були певні затримки з підготовкою деяких документів. Банк досить лояльно віднісся до того, що в період ковіду певні процеси всередині компанії із іншими нашими провайдерами там аудиторських послуг і так далі мали певні труднощі, то банк дуже з розумінням віднісся до певних проблематик. Це, якщо коротко говорити про наш досвід роботи з банком. Послухати далі Дениса Случинського, генерального директора Center Group. Денис, будь ласка, ваш досвід. Добрий день всем. На самом деле, спасибо большое за возможность поделиться опытом сотрудничества с банком. Потому как, исходя из вопросов, я понимаю, что для большинства потенциальных заемщиков, потенциальных клиентов банка ключевой вопрос. Иностранный банк, как общаться, как готовить документы. Это все сложно. Как находить подход, как связываться, как отвечать на вопросы. Скажу из нашего опыта. На самом деле, зачастую даже общение с украинскими банками является более сложным, менее предсказуемым, чем в случае с иностранными банками, в частности, с Черноморским банком торговли и развития. Потому как система
прозрачная, понятная. Коммуникация выстроена с персональным менеджером. В данном случае мы общаемся с Генрихом. Спасибо очень большое, Генрих, тебе за то, что ты всегда на связи. С тобой можно всегда лично созвониться, пообщаться, обсудить сложные вопросы. Сотрудник банка, который координирует все внутренние вопросы, решает вопросы со всеми внутренними структурами, он, по сути, является наставником и консультантом. Поэтому работает всегда понятно, легко и предсказуемо. Что касается сроков, да, могу сказать, что сроки не быстро. Не быстро — это минус. В нашем случае мы впервые познакомились с банком, это был январь 2018 года. В ноябре, спустя 11 месяцев, мы подписали термшит. Проект был достаточно сложный, проект в области возобновляемой энергетики. Это 58 мегаватт солнечная станция, в то время была крупнейшим проектом в Украине. Бюджет 49 миллионов, которых нужно было профинансировать с помощью проектного финансирования. Украинские банки в то время и сейчас проектное финансирование в чистом виде не предоставляют, потому как есть определенные ограничения Национального банка. Поэтому плюс иностранного банка, то, что на него не влияют ограничения НБУ, мы смогли как бы обсудить структуру, обсудить условия. И в случае нашего проекта был еще один банк, то есть это был консорциум между двумя иностранными банками, ЧБТР и Европейский банк реконструкции и развития, которые предоставили 70% от общей суммы проекта, 30% вложили мы, собственно, equity, и 70% предоставили два банка, ЧБТР и ЕБРР. Скажу, что, опять же, если не хватает лимитов, либо по каким-то причинам банк не может финансировать всю сумму проекта, у банка есть достаточно обширная база. В нашем примере это Европейский банк реконструкции и развития. Также есть ряд других финансовых институтов, которых он может привлечь как соинвесторам и сокредиторами и профинансировать этот проект. Так вот, в январе был первый контакт, в ноябре мы подписали термшит. В феврале 2019 года был подписан кредитный договор, и мы начали строительство в марте, и в сентябре был уже предоставлен первый транш. Сложности, какие были на рынке, это в частности то, что в июле прошлого года изменилась модель функционирования всего рынка энергетики в Украине. В результате были сложности, они остаются, к сожалению, сейчас с обслуживанием, с выплатами по электроэнергии, произведенных из возобновляемых источников. Начались первые коммуникации, переговоры с правительством. Наличие такого партнера, как ЧБТР, как ЕБРР, помогало в переговорах. Они участвовали, они давали свои мнения, свои конструктивные предложения. Мы на самом деле очень сильно переживали, что это может повлиять на предоставление кредита, так как мы уже вложили своих 30%, были законтрактованы панели, было законтрактовано оборудование, которое стояло в портах уже в Одессе, и нужны были средства для того, чтобы оплачивать и растамаживать, и успеть до конца года реализовать этот проект. Некоторые украинские банки приостановили финансирование. Черноморский банк торговли и развития и ЕБРР выполнили свои обязательства, которые были прописаны в кредитных договорах. Были предоставлены все транши, спасибо им. Мы успели в декабре закончить наш проект, ввести в эксплуатацию, получить зеленый тариф и начать генерации. Поэтому, если сравнивать, опять же, украинские банки и западные, то западные банки — это надежные партнеры, которые, если они взяли на себя какие-то обязательства, несмотря на то, что могут возникать различные форс-мажоры на рынке, на них всегда можно полагаться, и вот наш пример тому подтверждение, что все кредиты были предоставлены вовремя и в полном объеме. Несмотря на то, что да, есть определенная зарегулированность в рассмотрении проекта, определенные ограничения в рассмотрении каких-то нюансов проектов, тем не менее мы заметили, что банк является flexible, то есть достаточно гибкий в решении сложных вопросов.
как пример приведу, были требования к генеральному подрядчику, который может построить такую солнечную электростанцию. Опыт, финансовое состояние, аудиты и так далее и тому подобное. В Украине в те времена, к сожалению, таких генподрядчиков практически не было. Но мы сели вместе с банком, подумали, каким образом снизить риски, решить эту проблему. Привлекли локального партнера Укргазбанк, который предоставил временную гарантию для спонсора проекта, для наших акционеров. И мы решили этот вопрос. Проект был полностью профинансирован, введен в эксплуатацию. Спасибо еще раз за понимание, за гибкость и за надежность сотрудничества. Спасибо большое. Денис, спасибо. Але невеличка ремарка. Я думаю, все ж таки українські банки можуть бути і є надійними партнерами великої кількості випадків. Я согласен с вами. Мы работаем с Укрэксимбанк, Укргазбанк, Ощадбанк, ТАСС. Я хочу сказать, что они тоже все очень надежные партнеры. У нас успешных проектов, реализованных и с украинскими банками. Первый проект мы реализовали в 2013 году. Это была небольшая солнечная станция 4,5 мегаватта. Сейчас за 7 лет у нас в портфеле 600 мегаватт, 48 станций. И большинство этих проектов реализованы в том числе с украинскими банками. Я, может быть, неправильно сделал акцент, поэтому украинские банки тоже очень спасибо, все надежные и нормальные. Просто я постарался, поделиться своим опытом, где есть плюсы и минусы работы с украинскими банками, и чего не надо бояться, где есть плюсы и минусы работы с иностранными банками. Добре, Денис, дякую за уточнення. І насправді теж таке часте запитання, яке вже декілька людей нам задали. В яких банках, партнерах в Україні можна отримати фінансування в співпраці з ЧБТР? І в нас сьогодні є Майя Генелина, директор департаменту міжнародного співробітництва Укргазбанка. Майя, будь ласка, ваш досвід, ваша оцінка, проєкти, які ви реалізуєте. Доброго дня, шановні колеги та учасники вебінару, що відмітили наші стандарти діяльності. Тому, Денис, дуже вам дякую і сподіваємося на подальше співробітництво з вашою поважною компанією. І вам дякую. Сьогодні ми хочемо поділитися своїм досвідом роботи з Чорноморським банком торгівлі та розвитку. Укргазбанк має на сьогодні значний досвід роботи з міжнародними фінансовими організаціями. В нашому арсеналі досвід роботи з IFC, EBRD, Європейським інвестиційним фондом, Європейським інвестиційним банком. Як ви всі знаєте, Укргазбанк на сьогодні є єдиним банком в Україні, що зосередив свою діяльність на зеленому фінансуванні. Ми реалізуємо спеціальні кредитні програми, направлені на фінансування відновлювальної енергетики та енергоефективності разом з такими інституціями, спеціалізованими міжнародними фінансовими організаціями, як НЕФКО, ЮНІДО. Та з осени цього року ми почали співпрацю з ЧБТР, з Чорноморським банком торгівлі та розвитку. Хотілося б відмітити, що вперше ми заговорили про можливість отримання так званого зеленого кредиту від Чорноморського банку торгівлі та розвитку, коли ми зустрілися цього року у січні місяці на спеціалізованому івенті Євромані у Відні з їх представником, якраз перед початком пандемії. Зазвичай від першого контакту до підписання самого договору про співпрацю з міжнародними організаціями може пройти доволі багато часу. Але у випадку з ЧБТР це було для нас дуже приємно, незважаючи на пандемію, на всесвітній локдаун, що призвели до фундаментальних змін у економічній співпраці. Нам з командою з ЧБТР вдалося успішно пройти процес погодження, підписання і погодження на всіх рівнях та підписати угоду у доволі стислі терміни. Спочатку ми планували, що залучені кошти від ЧБТР підуть виключно на фінансування так званих зелених проєктів, енергоефективність та відновлювальна енергетика. Але коронавірус і тут вніс свої корективи.
усвідомлюючи, що в даній ситуації, яка склалася у всьому світі і в Україні загалом, найбільш уразливим та таким, що потребує фінансування і підтримки, є малий та середній бізнес, ми звернулися до ЧБТР з пропозицією переглянути умови угоди, хоча вони вже були пронегоційовані. І та розширити можливості даного інструменту на фінансування нагальних потреб малого та середнього бізнесу. Та колеги з ЧБТР відразу відреагували на наш запит. Нам вдалося у стислі терміни повністю переглянути умови фінансування та пройти всі необхідні процедури погодження. Нам дуже також повезло з менеджером, який постійно був на контакту, на зв'язку. У нас, як тільки з'являлися якісь питання, ми його дуже швидко вирішували. Ми дуже вдячні колегам з ЧБТР за їхній професіоналізм та гнучкість у роботі. І дуже сподіваємося на майбутню плідну співпрацю з вами. Майя, дякую. А якщо можливо, буквально в двох словах. Які, от в чому суть програм для малого і середнього бізнесу у вас банка в кооперації з ЧБТР? Буквально. Дуже дякую за ваше запитання. Ми підтримуємо наших клієнтів, ми можемо видавати кредити на обігові кошти, на придбання транспорту, на модернізацію основних заходів, на екотранспорт, комплексні проекти в будівництві, на купівлю обладнання. Тобто, якщо у вас є якісь запитання, ви завжди можете звернутися до нашої сторінки в інтернеті, там, де всі є контакти, та написати чи подзвонити на гарячу лінію банку, де вас обов'язково направлять до відповідного клієнт-менеджера, який може більш детально розповісти про всі можливості. Але за підтримки Чорноморського банку торгівлі та розвитку, ми кредитуємо як екопроекти, так і проекти, які направлені на там поповнення обігових коштів, якісь такі стандартні речі, які необхідні малому та середньому бізнесу. Добре, дякую. Шановні друзі, я хотів би надати слово Тарасу Качці. Тарасе, чуть на нас? Так, я тут з вами чую, слухаю презентацію там. Так, Тарас, ну багато вже почули, знаю, що робите багато з точки зору просування експорту і взагалі зовнішньої торгівлі. Хотів почути вашу думку. Я так розумію, що більшість проблематиці відома, зрозуміла. Будь ласка, Тараса. Так, я маю там не так багато, що додати до того, що було сказано. Хотів би сказати, що можливо ЧБТР є одним з найближчих міжнародних банків для України і доступних банків для України. Тут треба розуміти, що за великим рахунком, те, що я розумію в торгових фінансах на сьогоднішній день для України, головний виклик полягає, зрозуміло, там у доступі до фінансів, але ще більший виклик полягає у тому, щоб ми спільно, і виробники, і трейдери, і уряд навчилися реалізовувати великі проекти, тому що чим більший проект, тим довше його готувати, тим більше паперів, тим довший шлях і ширша кількість людей, які залучені і приймають рішення. І тому ті презентації, які були сьогодні, вони показують, і ті приклади, про які ми говорили, вони показують, що доступ до грошей є, але він потребує певних навичок, певної там вміння презентувати свої проекти і реалізовувати їх. Це те саме стосуватиметься не лише Чорноморського банку, але і українських банків. На сьогоднішній день справді Національний банк України досить ставить жорсткі критерії щодо оцінки проєктів, і ми ведемо дискусію, і Руслан до цього дотичний, і я, і багато моїх колег. Але ми маємо розуміти, що не лише по боці Національного банку є вимоги, є також і справді вимоги щодо
навичок реального бізнесу реалізовувати ті чи інші проекти. І тут якраз таки співпраця з Чорноморським банком може бути дуже гарним досвідом, особливо якщо є до цього потенціал. Плюс це дуже гарний вихід на інші банки, про те, що ми говорили, і про партнерства із Європейським банком з реконструкції розвитку, іншими міжнародними фінансовими інститутами. Це може бути дуже добре. Зрозуміло, що теж є в нас і переваги, і недоліки, пов'язані з тим, що банки такого рівня не можуть не мати політичного впливу, це ми знаємо, і по співпраці з ЄБРР, і тут так само ми маємо і плюси, і мінуси. Плюси очевидні, пов'язані з тим, що Україна тут є, має свій досить вагомий голос, і ми боремося за те, щоб було більше українських проєктів. Часами це вимагає певних дискусій, але тут я хочу підкреслити, що і банк дуже відкритий, і портфоліо українських проєктів дуже-дуже вагоме. Ну і, в принципі, я особисто там, або мої наступники колись на посаді директора від України теж за цим стежать. Ми намагаємось, щоб рішення приймалися якомога швидше і якісніше по відношенню до українських проєктів. І наостанок хочу сказати, що теж наголосити на тому, що унікальність цього банку і фінансів, які надає цей фінансових продуктів цього банку, полягає в тому, що тут є дуже великий акцент саме на торгівлі, на торгових фінансах. Це те, де наша економіка, наша банківська сфера українська внутрішня, на жаль, є досить слабкою з точки зору пропозиції фінансів, пропозиції фінансових продуктів. І тому очевидно, що тут це теж дуже гарна інституція. Тому всіх закликаю, і якщо є якась додаткова потреба в підтримці з боку міністерства, яке відповідає за співпрацю з банком, ми завжди раді комунікувати і відповідно допомагати в цих комунікаціях. Дуже вам всім дякую. Тарасе, дякую. Повністю згоден, особливо в частині того, що якщо мова йде про великі проєкти, інфраструктурні проєкти, то тут дійсно повинна бути лише така спільна, скажімо, робота держави, приватної компанії, банку, і це зрозуміло. І ми бачимо, що так само з ЧБТР там можна ефективно працювати як на рівні програми там малого середнього бізнесу, як нам презентувала, зокрема, Майя, так і можна робити великі національні проекти, про що, власне, ти говориш. І це дуже важливо. І ми розуміємо, що фактично дійсно там в декількох випадках там немає відповідних навичок у приватного сектора. І взагалі ми розуміємо, що останнім